Так, ми далі бачимо, ми їдемо по вулиці Сумській, далі продовжуємо їхати. Ми наближаємося знову до чергової площі. Тут очевидно, чи це чи кінотеатр, чи якийсь розважальний центр великий. І тут у нас взагалі ця площа перекрита таким будівельним парканом. От, і стоять люди з однаковими абсолютно плакатами. Плакати вони повторюються, вони міняються через декілька там десятків метрів, вони дублюються. От. Перед тим на площі, там де стояв пам'ятник Шевченку, ми бачили мітинг і сцену прихильників партії регіонів і президента Януковича, наскільки я розумію. Развернуться, да? Ну, мы не обязательно можем ехать здесь, мы можем поехать по другой улице, в принципе. Что... Хотя смотри, это как хорошо, считаешь? Да? Как считаешь? Да, если даже вернуться, кто там видит, кто там живет. Такси себе.